пані Діана у свої 97 і хвилини не сидить на місці. Хатні клопоти всі на ній. Жінка готує суп і в процесі розповідає, що сьогодні, як і колись, щодня чекає добрих новин про перемогу. От у всіх був такий, коли кончиться війна, от тоді все почнеться. На її полишці книжки німецької і окуляри. Без читання пенсіонерка не уявляє життя. Пані Діана за фахом викладач німецької мови. Спершу працювала у школі, у військовій академії Твері. Жінка народилась у РФ. Згодом викладала у вишах Харкова. Разом із чоловіком у цьому місті і прожила більшу частину життя. Що таке війна, пані Діана дізналась, коли була ще школяркою. Я ще застала фінську війну. Фінська ж війна була... якраз десь в 39-му, я ще тоді школьницею була. Ну, во всяком случае, ми це чувствовали, тому що, наприклад, школа, в которой я училась, її зайняли під госпіталь. І ми в школах училися в три зміни. Понимаете, от десь 8 часов вечора ми йшли, до 11 займалися. Нині пенсіонерка з донькою Ксенією мешкають у Черкасах, а в перший місяць повномасштабного вторгнення жили під обстрілами у Харкові. Взриви не прекращались, не припиналися, ну ні секунду. Я взагалі не спала ніколи, ми не спали, не їли. От я мамочку обніму, на неї лягу, тут телефон, все це гримить, пролітають самоліти, ракети. Ракета одна взорвалась возле нашого дому, цок. І стекол ні. Виїхати одразу жінки не змогли через хворобу пані Діани. Вона заслабла після ковіду, тому й довелося спостерігати, як росіяни руйнують місто. На удари, на ці вистріли, дуже реагує моя дочка. Я більш спокійна, тому що я всім говорю, мене закалила та війна. Я знаю, що це таке, як це буває, і все. Тому я більш спокійно відносилась до цього. Ну, страшно, звісно, було. Жінки спочатку виїхали на Закарпаття, згодом до Черкас, бо сюди перебазувався виш, де викладає Ксенія. Живуть мати з донькою у студентському гуртожитку. І тут пані Діана усіх вразила своїм позитивом та активністю. Здивовані дійсно були, а найбільше, мабуть, захоплені її енергією, оптимізмом, яким вона надихає всіх оточуючих. Чудова людина. Пані Діана щодня готує обід та ходить у магазин. Секрету ясного розуму та довголіття, каже донька, матір немає, але надважливо зберігати цікавість до життя. Ми не можемо нічого не робити. Якщо є час, значить, що-то нам потрібно ізучити, що-то нам потрібно где-то прочитати, що-то узнати. От вона все время то кроссворди, то какие-то книги, у нас все книги она перечитывает еще и несколько раз, потому что она там еще что-то потом узнает. А найбільша мрія пенсіонерки, як і у всіх українців, дочекатись перемоги. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».